Про перші успіхи децентралізаційної реформи президент говорить на засіданні Ради регіонального розвитку, адже до столиці приїхали представники усіх областей. Петро Порошенко прогнозує, з часом місцеві бюджети стануть лише зростати. Проте це залежить від керівника, адже заробляти гроші вміють не всі. Істотно зростає суспільна вага голів громад і відповідних рад. А це потребує і дуже особливого відповідального ставлення селян до виборів органів місцевого самоврядування. Чесні умови підприємницької діяльності сприятимуть створенню нових робочих місць та збільшенню доходів місцевих бюджетів за рахунок податків, запевнив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Абсолютно реально збільшити економічне зростання на 5-7% вже з 2019 року. На Раді регіонального розвитку президент наголосив, потрібно сприяти економічному зростанню країни. Для цього варто унеможливити тиск на корупційні маніпуляції у бізнесі. Петро Порошенко анонсував створення служби фінансових розслідувань. Ми стратегічно домовилися створити принципово нову службу фінансових розслідувань, яка єдина в країні, тільки і матиме право розслідувати злочини і правопорушення в економічній сфері. Хмельниччина інвестиційно приваблива для інвесторів, хоча для збільшення довіри працювати владі та підприємцям є над чим, каже голова обласної ради. Думаю, що у нас на Хмельниччині є всі ці можливості, всі ці задатки, і є нормальна робота і бізнесу, і влади. І якщо ми будемо в подальшому ще більше тісніше співпрацювати, будемо працювати на кінцевий результат. Хмельниччина як аграрна область має не лише умови для вирощення культур, а й випадки захоплення угідь. Тож необхідний прозорий процес розслідування усіх гучних справ для відновлення довіри до правоохоронних органів. Райдерство стало сьогодні чумою 21-го століття, і воно увійшло і в Хмельницьку область. На превеликий жаль, сьогодні завдяки таким підробленим документам є спроби захопити підприємства через реєстраторів, через комісію при Міністерстві юстиції. Проте для розвитку економіки однієї прозорості ведення бізнесу замало. Створення закритого циклу виробництва надасть підтримку і для дрібних виробників. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал ТВ7+.